Вітаю, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 8 дітей з плакатами сьогодні агітували водіїв у обласному центрі не нехтувати правилами дорожнього руху. Так, поліцейські та громадські активісти намагалися привернути увагу жителів обласного центру до причин ДТП у місті. Учасники – школярі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 13 та патрульна поліція обласного центру. Акція відбулася у рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху. Подробиці далі у сюжеті. Із написом на плакаті 10-річний Назар Ковпак долучився до акції з проведення тижня безпеки дорожнього руху. Каже, сам правила знає та дотримується їх. Подивитись спочатку наліво, потім направо. Дійти до середини, потім ще раз подивитися, щоб не було машин. На зелений колір треба потрібно переходити. Ще одна учасниця акції – Уляна Середюк. Дівчина запевняє, правил дорожнього руху також дотримується. Сьогодні розповідає їх водіям Хмельницького. Це плакат я малювала з друзями. Це ідею взяли вчителі і ми її зробили в реальність. Потрібно переходити там, де зебра, і на зелений колір. Вчитель загальноосвітньої школи номер 13 Олександр Гуць каже, сьогодні до акції долучилось 8 учнів. Плакати, з якими прийшли, діти робили самі. Техніка безпеки завжди присутня на уроках, і ми розповідаємо їм, що дорогу треба завжди дивитися за дорогою, дивитися за те, як водії їздять. Ви самі розумієте, яка зараз ситуація на дорогах складається. І діти є учасниками, на жаль, ДТП. Тому розповідаємо їм і кожного дня стараємося на цьому наголосити. Нагадали про правила дорожнього руху і водію з Хмельницького Ользі. Жінка каже, що не усі їх дотримуються. У нас багато водіїв. Водії Хмельницькому не дуже чемні. Буває, що пішоходів не пропускають. Я сама в ролі пішохода відчуваю на собі це. Діти самі мають знати правила. Дуже багато їжджу і по Україні, і по місту нашому. Тому можу сказати, що порушень правил дорожнього руху бачу дуже багато. Як зі сторони водіїв, так зі сторони пішоходів. Мені дуже подобається, що головними героями сьогоднішньої акції є діти. Завжди з вуст дитини будь-якою людиною краще приймається інформація. Від початку року патрульними Хмельниччини зафіксовано 1534 порушень правил дорожнього руху в обласному центрі та на двох автошляхах – Н-03 та М-12, які обслуговують патрульні поліцейські. Зафіксовано 251 дорожньо-транспортну пригоду з травмованими, 332 особи отримали різні травми, 23 загинуло. На превеликий жаль, порушують. Порушують правила дорожнього руху, нехтують. Думаю, що пасок безпеки – це не обов'язково. Не побачить поліцейський, нічого страшного, але це рятує життя. І ми бачимо, що досить багато дорожньо-транспортних пригод закінчується летальним випадком. Хоча якби водії користувалися пасками безпеки, цього можна було уникнути. Максимально це травми. Наступна акція у рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху відбудеться 14 листопада о 9 ранку. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Близько півсотні жителів Хмельниччини долучились до акції «Ні продажу землі», яка розпочалась о 9 годині ранку у Києві та триває досі. Про це повідомив керівник штабу Національного корпусу в Хмельницькій області Ігор Денісов. Додає, вони з представниками вказаного штабу долучаються до акції, яка відбувалася вчора в Хмельницькому та сьогодні у столиці. Ми безпосередньо не хочемо допущення того, що можуть проголосувати безпосередньо в будь-який момент. Тому ми, тримаючи руку на пульсі, просто не хочемо допускати прийняття законів, які розпродадуть землю України. Сьогодні ми були під Верховною Радою, де, власне, був, скажімо, стояла сцена, яка з прихильниками за продаж землі. Виявляється, що навіть є прихильники того, аби розпродати нашу країну. Представники, скажімо, і делегати від національних, корпусу від інших організацій залишаються вночі під Верховною Радою, а безпосередньо вже завтра ми так само знову приїдемо і продовжимо вистоювати наші права. Нагадаю, цього тижня Верховна Рада розглядатиме законопроєкт за номером 217810 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Остаточне рішення, після якого відкриють ринок землі, мали прийняти вчора на черговому засіданні Погоджувальної ради, але його перенесли.
Сквер громади створили у Чемерівцях. У центрі викладеної бруківкою є алеї, є камень «Магдебурзьке право» та плити з надписами назв 34 населених пунктів об'єднаної тергромади. Ще 8 таких каменів залишаються безіменними, розповідає Юлія Повер, заступниця Чемеровецького селищного голови з гуманітарних питань. З її слів, саме стільки сіл у майбутньому планують доєднатися до Чемеровецької ОТГ. Центральна плита, вона називається «Магдебурзьке право», якщо ми пройдемо далі, врядуємо разом. Чому так? Тому що з давніх давен, ще з 1500-600-х років, саме три села, які були на нашій території, мали ось це «Магдебурзьке право». Це були села Черчі, Збриж і Чемерівці. Ну і тому, якби, логічно, що центральна плита «Магдебурзьке право» об'єднала навколо себе усі села. Заступниця голови розповідає, відколи сквер відкрили, жителі Чемеровець схвально відгукуються про цю ініціативу працівників селищної ради і приватних підприємців, які долучились до облаштування зони відпочинку. Росли старі клени, горіхи, люди просто собі ходили, збираючи ці горіхи, і такої якби зони відпочинку тут не було. Було багато нарікань, навіщо вирізати зелені насадження, але коли люди побачили, що ми їх оновили, осучаснили, тут є зона Wi-Fi, тут зручно відпочивати, очікувати когось, зустрічатися. Тому якби ідея оновлення скверів прижилася, і в майбутньому ми плануємо ось так рухатися в цьому напрямку до завершення оцінки цієї центральної частини і переключитися уже на прилеглі території. Вартість облаштування алеї і скверу не підрахували, каже Юлія Повер. З її слів, селищна рада виділила з бюджету громади близько 500 тисяч гривень. Працівники виходили тричі на суботники та толокою впорядковували територію, висаджували дерева і кущі. Приватні підприємці за свої гроші встановили 8 лавок та 6 ліхтарів. 15-річні хмельничани Всеволод Клімов та Аміна Гончар стали чемпіонами світу з греплінгу у столиці Азербайджану. Аміна – вихованка тренера Дмитра Павлюка. Крім золота, здобула ще й бронзу у змаганнях юніорок. Вихованець тренера Олексія Жижанова Всеволод Клімов став переможцем у категорії кадети. На тренуванні цього спортсмена побували й ми та розпитали про його першу в житті перемогу на світовій арені. Бій за вихід у фінал чемпіонату світу Всеволод Клімов провів зі спортсменом із Казахстану, чемпіоном своєї країни та першим номером в категорії 73 кілограми серед казахських кадетів. Ми з ним боролися в 3 хвилини, але в кінці я його виграв достроково задушливим прийомом. 15-річний Всеволод Клімов займається єдиноборствами 9 років. За цей час виконав нормативи кандидата в майстри спорту з дзюдо і греплінгу. Його тренер Олексій Жижанов каже, саме прийоми дзюдо допомогли виграти фінальну сутичку з суперника з Азербайджану. Всеволод більш дзюдоїст, а греплінг – це для нього нове таке, новий вид спорту. І він використовує дуже багато техніки кітків. Самим греплерам дуже важко боротися з такими спортсменами, які вміють кидати зі стійки. Фінальний переможний бій, каже тренер, гуртом дивилися онлайн у Хмельницькому. У нас було тренування з старшою групою, і ми всі разом, всі команди дивилися за тим, як наш Всеволод стає чемпіоном світу. Підготовка до чемпіонату світу у Всеволода розпочалася в квітні. Я тренувався по 3 рази в день. Це один раз зранку, пробіжка 5 кілометрів, потім ранішнє тренування теж йшло або на серце, ну, на кардіо, або на витривалість. І вечірнє вже було як партер або піше дзюдо. У мене були майже всі умови, оскільки в інших клубах близько такої можливості немає. Всеволод – перший вихованець тренера Олексія Жижанова, який здобув звання чемпіона світу. Хлопці займаються вже 9-й рік, от за 9 років, це мій перший набір дітей, за 9 років ми виховали першого чемпіона світу. Я ще ніколи не перемагав на змаганнях такого високого рівня. Те, що я поставив собі таку планку, це дуже добре, оскільки я її вже не маю права опустити нижче. Я буду займатися так старанно, як я її займався, і добиватися, мені здається, ще більших висот. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наших наступних інформаційних випусках, а також знаходьте інформацію на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!